Донеччина знову вчиться поводитися з побутовим сміттям. Програма ТАСІС майже забута. З'явилася нова обласна програма, і для впровадження у Слов'янську її частини потрібно більше 5 мільйонів гривень. Контейнери для роздільного збирання сміття таки дочекаються свого часу, а от машину МАН пан Рибачок, як бачимо, поквапився віддати. Оптимізму це не додає, бо лише 942 тисячі прийдуть з держбюджету, а 3,9 мільйонів треба шукати у місцевому та 1,5 мільйона гривень залучити зі сторони. Щодо змін об'єктів сфери ЖКГ, фінансування яких у цьому році проводитиметься за рахунок бюджету розвитку, то до них планують додати і довгостраждальний теплопункт для будинків номер 2 та 4 по вулиці Гагаріна. Гагаріна 2-4, значить, це закінчить вот, і ввести в експлуатацію об'єкт котельна, який отоплює дані дома. Это такие вопросы, как госповерка приборов учета, приобретение приборов учета и прочее. Это 8,5 тисяч. Депутати знову повернулися до податку на нерухомість, так званого податку на багатих. Слов'янські власники великих квартир нарешті отримають чіткий розмір податку. Та, звісно, є і пільгова категорія платників. Також депутати погодилися продати приміщення комунального підприємства «Совєт» за борги. Тож приміщення у прямому сенсі піде з молотка. Депутати встановили – продаж відбудеться на аукціоні. А ось для водоканалу гроші знову знайшлися через перерозподілення бюджетних коштів. Перерозподіляється по управлінню житлово-комунального господарства 309 тисяч, це 300 тисяч водоканалу і 9 тисяч у нас уходить комунсервісу. Та чи допоможуть ці вливання водоканалу, ще невідомо. А ось за швидку допомогу можна порадуватися. Їй планується виділити на бензин додаткові 270 тисяч гривень.